Вітаю, ми з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 26-та доба війни і 26-та доба героїчного спротиву українського народу. Щохвилини наші безстрашні захисники виборюють для нас спокійний сон і безпечний день. Щогодини наближають перемогу України. І про це та інше більш детально. Тривожно сьогодні було у Криворізькому районі. Там була мінометна атака по одному з населених пунктів. Зі слів військових, 3 потрапляння. Перебили газопровід, частково пошкодили лінію електропередач і один снаряд влучив поблизу приватного будинку. Про це повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. У людей повибивало шибки, пошкоджені дах та гараж. На щастя, обійшлося без постраждалих. Газопостачання вже відновили. Наразі ситуація у Криворізькому районі, кажуть, контрольована. Військові наші на кордоні з гарним настроєм, такі матьорі, бадьорі, готові зустрічати усіх і давати гідну відсіч. Ми на місці працюємо повністю з колективом, місто в нормальному настрої, так що в нас все добре. Ситуація контрольована і у Дніпрі, запевнив мер Борис Філатов. Система охорони здоров'я працює в штатному режимі. Ліки є. Зроблений запас медикаментів, плюс місто отримує гуманітарну допомогу. Планово працюють і комунальні служби. Припиняти теплопостачання поки не планують. Опалення в будинках відключать, коли середньодобова температура підніметься до плюс 8 градусів. Щодо евакуаційних потягів, Борис Філатов зазначив, кількість бажаючих виїхати значно зменшилась. І сьогодні із Дніпра заплановані лише 3 потяги. В середньому це десь 3-4 тисячі чоловік в день, в отличие від інших періодів, коли виїжджало значительно більше. Волонтерський штаб на вокзалі працює, вся логістика повністю отлажена. І хотілося б, як би, в продовження цього тезису сказати, що дуже багато звертаються на предмет уїжджати, не уїжджати. Тобто тут личний вибір кожного. Російські окупанти не пропустили на Херсонщину гуманітарну допомогу із Дніпропетровської області. 14 фур з харчами та медикаментами виїхали з Апостолового до Херсонської області ввечері в суботу 19 березня. В автівках було найнеобхідніше – засоби гігієни для дітей та дорослих, консервація, м'ясо, напівфабрикати, дитяче харчування. Також вантажівки везли ліки, зокрема інсулін. Та окупанти не дали доїхати фурам до місця призначення. Машини з гуманітаркою повернулися. Перша світова кібервійна. В Україні ресурси ворога бомбардують більш ніж 300 тисяч користувачів під керівництвом провідних IT-фахівців. І лави кіберармії щодня ширяться. До інформвійська може долучитися кожен, хто має комп'ютер, розуміє, що таке IP-адреса та DDoS-атаки. Мета – нашкодити, а краще знищити інформаційні системи Росії, головні портали та провайдерів, соцмережі політиків та пропагандистів Росії. Дуже багато зарубіжних IT-компаній, де працюють наші фахівці, да, ті, що не повернулися в державу, вони активно там акумулюють біля себе такі ударні групи, і вони точково наносять ураження по всій інфраструктурі Російської Федерації. Да. Ви всі знаєте, що буквально за декілька годин були покладені всі офіційні ресурси в Москві, да, буквально ми щоденно наносимо ураження по банківським установам. Час пішов. Бойкот усім, хто продовжує співпрацювати з Росією. Хакери з Anonymous готуються зламати всі сайти компаній, які й досі ведуть бізнес у державі-агресорці. На вихід з російського ринку дають 48 годин. Нагадаємо, продовжують спонсорувати російсько-українську війну більш ніж 40 компаній. Серед них Burger King, Oreo, Nestle. А ще відомі бренди Mivina, KitKat, Lion та інші. Могила для Путіна вже готова. У Дніпрі на одному з кладовищ підготували місце похорону президента Росії. На пам'ятнику – портрет Путіна, а також напис «Не любимо, не пам'ятаємо, не сумуємо». Про це повідомив заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. Крім цього, для президента Росії підготували й комфортний мішок для трупів. У нас сьогодні вирита могила згласно нормам СанПін. Установлен относительный памятник. Кроме того, доставлено уже мешок для трупов. И попрошу обратить внимание, внутри мешка для трупов находится
высококачественная стекловата производства США. Это очень важно, высококачественная. То есть, я думаю, умерщвленному Путину здесь будет относительно удобно. Слава Украине! Кому війна, а кому привід для наживи? У Кривому Розі правоохоронці затримали двох 18-річних шахраїв. Про це повідомили в Нацполіції області. Молодики через інтернет давали оголошення про автоперевезення. Обіцяли, що доправлять людей на Західну або за кордон. Брали предоплату 1000 гривень на картку, а далі блокували телефони та зникали. Майже всі ошукані – жінки з дітьми, котрі намагалися врятуватися від війни. Решили заработать денег в военное время. Мы обманывали людей, обманывали их на предоплаты. Говорили, что мы перевозка людей перевозим за границу, но мы ними не являемся. А где размещали объявления? На УИКСе. Сколько брали предоплаты? 1000 гривен. Денег забирали себе. Потом переходили на наши личные карты. А тероборона Дніпра «Азов» затримала групу диверсантів. Їхній штаб розташовувався в одному з будинків приватного сектору. Зрадники збирали інформацію про волонтерські центри та розташування сил тероборони. А також розганяли в соцмережах ворожу пропаганду. Наразі диверсантів затримали. У рятувальників увірвався терпець. Кількість випадків спалювання сухостою росте щодня, зазначають у ДСНС області. Тільки 18 березня сталося 36 пожеж в екосистемах, наступного дня – 46. Рятувальники наголошують, під час воєнного стану підпал сухостою – додаткова небезпека. Вогонь завдає шкоди тваринам. Крім того, ці дії не на жарт лякають людей, бо сприймаються як результати ворожих атак. Крім того, такі пожежі відволікають ДСНСників від виконання бойових завдань. Цими вихідними одного такого горе-палія вже спіймали. Його покарали, спустили штани та дали прочухана. А що ти це діло підпалив? Я випалював возле двору. І що? Возле двору траву, щоб чисто було і во дворі. Ну ти знаєш, який зараз стан? В країні який зараз стан? Ну так, а на що ти це діло це підпалюєш? Ні, ну що, я що дивився, все. Все нормально, вроде би затухло. Потім почалося. Відтепер, зазначили рятувальники, паління сухостою вважається диверсією. До статті 113 «Диверсія» Кримінального кодексу України до переліку злочинів додаються навмисні підпали, в тому числі і рослинності. Так, горе паліям за підпал трави загрожує від 10 до 15 років за ґратами. На відеореєстратори – табу. В Україні водіям заборонили відеореєстратори на час війни. Про це повідомив начальник управління у зв'язках із громадськістю ЗСУ Богдан Сенник. Таке рішення, аби уникнути розголошення інформації, яку може використовувати ворог. Нове правило стосується реєстраторів в авто та мототранспорті. Заборонено фото, відеозйомку доріг загального користування, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень, розташування, зосередження або переміщення військових підрозділів. За словами Сенника, це застереження дуже важливе для всіх областей України, але насамперед для тих, де тривають бойові дії. В одній із дніпровських шкіл з перших днів повномасштабного вторгнення волонтери організували центр допомоги переселенцям. Тут допомагають жінкам та дітям одягом, харчами і засобами особистої гігієни. А один з меблевих салонів міста перетворився на прихисток для переселенців. На тих ліжках, що були на продаж, зараз сплять люди. Як у Дніпрі допомагають українцям, яких руський мір змусив залишити дім, далі у сюжеті. Заради спільної перемоги об'єднались усі. Волонтерами стають навіть ті, хто ще вчора засинав під вибухи. Софія – уродженка Маріуполя та до Дніпра приїхала з Харкова. Два тижні чула обстріли із мікрорайону Салтівка. Зараз опікується дітьми переселенців. Сама вчиться на педіатра, тож дітей дуже любить. І вони її. Одна мала навіть намалювала Софію. Душа, вона в Маріуполі, а тіло тут.
Тому це так, все в голові про Маріуполь, а тіло, воно просто чисто робить те, що потрібно. Я сказала, що ніж я буду плакати вдома, я буду допомагати дітям і людям. І мені перше сказали, ти будеш з дітьми, я сказала, все добре, я за, і пішла так. У центрі збирають допомогу для жінок та дітей. Щодня кілька сотень сімей отримують продукти – крупи, консерви, свіжий хліб, молочні вироби, яйця. Є дитяче харчування, що адаптовано до різного віку, та памперси. Допомога разова, але у вирішенні подальших питань тут допомагають волонтери. Приходить родина, реєструється за паспортними даними, говорить про свої потреби. Ми їм надаємо те, що є в наявності, але відповідно до їх потреб. Це і харчові набори продуктові, це побутова хімія, це засоби особистої гігієни, це постіль, ковдри, одяг. Щось для того, щоб дитина могла відчувати себе спокійно, тобто дитячі іграшки, у нас є ліжечка, є возики. Це частково, що приносять люди, частково це гуманітарна допомога, яка приїжджає до України. З гуманітаркою допомагають і пересічні дніпряни, і місцеві підприємці. Телефонують, питають, які є потреби. Люди приносять навіть домашні вареники та пельмені. Волонтерський центр в одній зі шкіл. Холодильники є, тому продукти не псуються. Гуртуються і місцеві бабусі. Щотижня зносять свої закрутки – помідори, огірки, лечо, а ще в'яжуть шкарпетки. Також печуть хліб та кекси. За 26 днів війни тут отримали допомогу від понад 3000 людей. Допомогли тут і Аллі Данілян, яка виїхала з блокадного Маріуполя та вже тиждень у безпечному Дніпрі. Про те, що пережила, без сліз не може розказувати. Как будто это сон какой-то, от которого я никак не могу проснуться. Мне страшно за свой город, которого просто уже нет. Это просто братская могила и все. Там остались моя бабушка, мой дядя есть, мой отец остался. Связи с ними нет. Алла в центрі допомоги отримала необхідне і для себе, і для свого малюка. Зараз живе у знайомих. Вот так вот живу, потихонечку. Питання із житлом для переселенців закриває й Ігор Раберов. 25 років у його салоні продавалися італійські меблі. Зараз приміщення служить прихистком тим, хто приїхав до Дніпра з гарячих точок. Всю італійську меблю ми обрали, поставили ліжки. І на цей час більше 500 людей, в тому числі і дітей, у нас тут ночували, ми їх кормимо, поїмо, організували душ. Условия для жизни. Спочатку, каже підприємець, їхали з Харківщини. Зараз більше з Донеччини і Луганщини. До последнего не хотели убегать, но после того, как несколько раз в дом наш прилетели, градами обстреливали. Первый раз осколок попал, окна все повыбивало, а без отопления мы числа с 25-го, в общем-то, остались. Ну, без стекол с 5 марта остались. На улице холодно, потом газ, свет, вода, все тоже исчезло. Ну, пытались как-то. Ну, когда уже попал снаряд, и у нас пол подъезда сгорело, в общем-то, получается. Уже просто чудом на нашу квартиру не перекинулось. Мы же поняли, что там уже нет возможности. Я всегда как-то решаю проблемы сама, привыкла. А это у меня какой-то трехугольник. Я в голову ничего не лезло, если честно. Жили, пока жили, там что нажили, там те же продукты, пока месяц. А когда уже видишь, что магазин на магазине закрывается, и чем кормить мне мою семью, и где его вообще все это брать, ну это как-то, когда свет выключают тоже, когда вот это все летает, когда ночью не спишь, а дребезжат и окна, и двери, и стекла. Їжу сюди привозять волонтери, але можна готувати і самим. Тут є кухня. Що ж до потреб центру для переселенців, то зараз потребують пральний порошок, мило та засоби особистої гігієни. Також постійно потрібні крупи та консервація. Якщо ви хочете допомогти їжею, речима чи руками, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. 097 190 67 30. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Власників житла, які безоплатно прихистили українців з гарячих регіонів, підтримають фінансово. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Зокрема, урядовці розроблять соцпакет для підтримки переселенців, яким врегулюють питання соцвиплат, працевлаштування та розміщення. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Чернишов. Наразі на різних територіях формують реєстр житлового фонду, доступного для розміщення. Розселення відбуватиметься лише за згодою власників житла, які погодились надати прихисток. Якщо маєте можливість та бажання допомогти людям, які постраждали через російську агресію, зверніться до органів місцевого самоврядування.
Якщо ви власник приватного житлового будинку або квартири і маєте вільну кімнату або поверх в житловому будинку, ви можете розмістити в себе людей, власники житла, які безкоштовно прихистили внутрішньо переміщених осіб, отримають гарантовану державну підтримку в розмірі близько 450 гривень на місяць за кожну прийняту особу, незалежно від віку, для компенсації витрат на комунальні послуги. Голівудські актори, музиканти, відомі діячі. Останніми днями світові зірки почали запрошувати українських біженців жити у їхніх домівках. Про нову ініціативу – наш наступний сюжет. Усе почалося з програми «Будинки для України». Її запровадив британський уряд, щоб біженці з України, які приїжджають до Англії, отримували житло. Уряд виділяє певну суму для англійців, а ті, у свою чергу, надають свої домівки для прихистку українців. Цю ініціативу прожогом підхопили світові зірки. Першим, хто запропонував прийняти вдома українських біженців, став Бенедикт Камбербетч. Британський актор, відомий за ролями Шерлока Холмса та Доктора Стренджа. Найімовірніше, актор планує селити українців у Лондоні – своєму розкішному особняку. Нам всім потрібно робити більше, ніж просто носити значок з українським прапором. Нам треба робити пожертвування. Нам потрібно чинити тиск на всіх наших політиків, щоб вони продовжували створювати тут свого роду притулок для біженців та притулок для людей, які страждають. Кожен повинен робити все, що в його силах. Була рекордна кількість людей, які добровільно забрали людей до себе додому. І я сподіваюся сам стати частиною цього. Слідом за Шерлоком вирішила поселити у себе українських біженців американська співачка Шер. Вона закликає всіх знаменитостей підтримувати Україну. Люди такі, як я, нам треба залучити українців підтримкою. Якби я була самотня або ж з дітьми, і ми потерпали від війни, я б дуже сподівалася на підтримку когось схожого на нас. Прихистить у своєму будинку українців і легенда українського футболу Андрій Шевченко. Знаменитий футболіст та тренер пообіцяв підтримати українців і поселить дітей біженців у своєму лондонському будинку. У мене є пара друзів, які хочуть допомогти, і ми збираємось прийняти 150 біженців і поселити їх в різних районах і взяти пару дітей також у мій дім. Вирішили прийняти українців і король та королева Бельгії – Філіп та Матільда. Вони заявили, що приймуть у себе три українські родини. Наших співвітчизників розмістять у двох королівських квартирах. У місті Біарріці один із будинків теж відчинив двері для українських біженців. Щоправда, без дозволу власників. На віллу Альтаміра пробрався місцевий активіст П'єр Афнер. Він зазначає, що це маєток дочки президента Росії Катерини Тихонової. Адже на це вказують знайдені тут документи. Також активіст заявив, що прийматиме тут тих, хто рятується від режиму Путіна. Насамперед, українців. Загалом на віллі 8 спальних місць та 3 ванні кімнати. Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий». Виступали на сцені, вчилися на лікаря, працювали в банку та були щасливі в мирному житті. Світ кожного з нас розділився на до та після війни. Хтось тепер захищає Україну на передовій, а хтось – у тилу. Одягає, годує, забезпечує необхідним тих, хто втік з рідної домівки від ворожих обстрілів. У наступному сюжеті – історії волонтерів Дніпра. Як змінилося їхнє життя і чим займалися вони до війни, Анна Гребенчук розкаже. Просто через нас проходять такі історії. Не стримує сліз Ксенія Башибулар, яка відома в Дніпрі завдяки своєму голосу. Дівчина співає з дитинства. Чарівна посмішка співачки лишилася, однак просякнута болем та слізьми. Вишукані сукні замінила на теплий та зручний одяг, а червону помаду на прозорий блиск. Ксенія тепер 24/7 координує один з волонтерських пунктів Дніпра. За словами співачки, найскладніше не втома, а чути історії людей про зламане життя. Ну, сьогодні приїжджали мужчина, вони в Ізюм везли гуманітарну допомогу. І вони показували ці відео і фото, і розказували, який путь вони пройшли, щоб хоча б щось туди привезти. Перші дні Ксенія з подругами були вдома, бо страшно. На третій пішли волонтерити. І по сьогодні вже навіть не рахують дні війни. Постав задачу волонтеру знайти ядерне оружие, і воно йде. Це про нас. Вдохновення, благодарність воєнних – це...
Это дает нам силы. То есть они, когда приезжают, они говорят, что мы их тыл. У тилу Кирило, маючи козацьку мідь, допомагає завантажувати і розвантажувати гуманітарну допомогу. Працює й експертом у банківській сфері. Хлопцю вдається вдень волонтерити і приходити на ефіри телеканалів, аби надавати економічні консультації, а вночі працювати на основній роботі. Стереотип, що волонтери безробітні, з ким я спілкуюсь, це зайняті люди, скажімо так. До війни вони були популярні співаки, актори, блогери. Звертаю вашу увагу, що працівники з комерційних структур, підприємці. Тут на локації волонтерські всі рівні. А волонтерка Марія – студентка 4-го курсу медичного університету. До війни дівчина любила мандрувати Україною. Однак, зізнається, не була затятою патріоткою. Та тепер… Як показала життя, що патріоти проявляються не на словах, а на поступках. Я дуже люблю свій дом, дуже люблю свою країну, тому я тут і хочу бути до кінця. В своєму любимому рідному місті. Війна торкнулася будь-якої сфери. Заклади культури перетворилися на волонтерські пункти. Артисти допомагають військовим та переселенцям. Та не лишають свій творчий фронт, бо в тому є теж сила. От ми зараз запустили такий проєкт «Кобзарі 21-го сторіччя». У нас на Фейсбуці, нашій сторінці, на сайті нашому, де наші актори читають різні вірші різних письменників, різних драматургів. Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла. Війна змінила життя кожного з нас, і наша сила і справді розцвіла. І тепер ми непереможні. Анна Грибунчук, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вакансій у Дніпрі за останній тиждень стало більше. Про це у прес-центрі відкритого розказала керівниця відділу по роботі з клієнтами ресурсу Work.ua Анжела Барбір. За її словами, щоденно додаються по 40-60 нових вакансій. Це вп'ятеро більше, ніж від початку війни. Наразі у Дніпрі з півтисячі актуальних вакансій для пошуку роботи. Серед них – менеджери з продажу, водії, адміністратори, бухгалтери, IT-фахівці. Спеціалісти зазначають, шукати актуальні вакансії можна і в Telegram «Робота у Дніпрі» Work.ua. Аби пошук роботи був ефективним, слід звертати увагу на репутацію компанії, актуальність оголошень та відгуки. На те, щоб це була якась нормальна, адекватна компанія, якщо це буде відома компанія, то тут все зрозуміло. Якщо це якась компанія, назву котрої шукач не знає, то я рекомендую її, наприклад, перевірити. Ще потрібно аналізувати рівень зарплати, бо якщо рівень зарплати буде занадто високий, ну таке теж буває, у порівнянні з іншими вакансіями, ну це може бути дивним, і тому теж краще перевірити, ну по-перше, за все компанію, котра ці вакансії розміщують. І зачіску зробити, і армії допомогти. Барбершоп Дніпра С'ют 22 березня працюватиме нон-стоп. З 10 до 17 стригтимуть чоловіків четверо майстрів, а всі отримані кошти переведуть Збройним силам України. Ціна за послуги барбера не фіксована. Хто скільки заплатить? Адміністрація барбершопу каже, коли озвучили працівникам таку ідею, всі були одностайні. Додають, зараз не час для заробітку. Головне – підтримати українських захисників. Все деньги, которые мы соберем, полностью передадим, либо же купим что-нибудь, либо передадим Збройним силам України. Как мы к этому пришли, мы сидели и думали, как мы можем помочь, что в наших силах. И решили вот сделать вот такой день. Ребята, наш барбер просто поддержали. Есть люди, которые, у которых не позволяют сейчас финансы прийти и постриться. Они могут абсолютно за любые деньги прийти и постриться. Минимальную какую-то сумму они могут оставить, и это тоже нормально. Есть люди, которые располагают средствами, они могут оставить больше. Это абсолютно нормально. Завтра мы принимаем всех абсолютно. Я добрая душа человек, поэтому я как бы всегда за такие мероприятия и... Я не знаю, я к этому не готовлюсь, потому что это все делаем от души. Тут же суть не заработать, тут же суть помочь. Для запису до барбершопу телефонуйте за номером, що бачите на екрані. Золотий стрибок. Українська легкоатлетка із Дніпра Ярослава Магучих стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту у приміщенні. Спортсменка здобула золото на чемпіонаті світу 2022 у Белграді, здолавши висоту 2 метри 2 сантиметри. Не дивлячись на місяць без тренувань та 3 доби дороги до Сербії, дніпрянка довела свою пригучість. Друге місце посіла конкурентка з Австралії Елеонор Патерсон. На третій сходинці спортсменка з Казахстану Надія Дубовицька.
А от закрила п'ятірку кращих ще одна українська спортсменка Ірина Геращенко. Вона стрибнула на висоту 1 метр 92 сантиметри. Ярослава зробила 9 попиток. З першої проби 1,88 м, 1,92 м з другої проби, 1,95 м і 1,98 м з першої попитки. Потім висота 2 метри покорилася з третьої попитки, і висота 2,02 стала золотою для нашої юної спортсменки. Для участі в чемпіонаті Ярослава тренувалася на базі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 3 в місті Дніпра. Але війна несла свої корективи. Разом ми сила. Поки по всьому світу високопосадовці шукають політичних та дипломатичних шляхів припинення війни в Україні, пересічні громадяни та лідери думок влаштовують акції на підтримку українців. Футболіст Девід Бекхем на день передав свій інстаграм-аккаунт лікарці з Харкова, аби вона розповіла, як медики працюють під обстрілами. Папа Римський у Твіттер написав слова підтримки українською. А ветеран польської армії Крайової, який брав участь у Варшавському повстанні проти нацистів, Якуб Томаш Новаковський побажав українцям триматися та висловив захоплення хоробрістю українців. Про підтримку світу далі Альона Вєтрова. Англійський футболіст Девід Бекхем на день віддав свою сторінку в інстаграм Ірині Кондратовій, лікарці, яка керує перинатальним центром у Харкові. Каже, хотів, аби увесь світ з перших вуст дізнався правду, як медики працюють в умовах бойових дій та як живуть прості люди під обстрілами російських окупантів. Історії харків'янки переглянули понад 71 мільйон підписників Бекхема. Сьогодні я передаю свої соціальні канали Ірині, голові обласного перинатального центру в Харкові, Україна, де вона допомагає матерям народжувати. Перейдіть до моїх історій, щоб дізнатися більше про дивовижну роботу, яку Ірина та медичні працівники, як вона, роблять, щоб рятувати життя в Україні. Будь ласка, надайте все, що ви можете, щоб підтримати ЮНІСЕФ і таких людей, як Ірина. А відома голівудська акторка Джуліана Мур спільно з дизайнеркою Алесандрою Бруніальті випустила шапки в кольорах українського прапора. Ціна – $90. Всі кошти від продажу спрямують на допомогу Україні. Свою підтримку українцям висловив у Твіттер також Папа Римський. Послання понтифік написав українською і закликав світ допомагати українському народу. Будьмо поруч із цим багатостраждальним народом і обіймімо його конкретними зусиллями та молитвою. Прошу вас, не звикаймо до війни та насильства. Не втомлюємось великодушно приймати не лише тепер, але й наступними тижнями та місяцями. Українців підтримують по всьому світові. 19 березня поблизу російського посольства в Мадриді пройшла акція проти вторгнення Росії в Україну. Люди тримали в руках чисті аркуші паперу та плакати із закликом припинити війну та не вірити російській пропаганді. Свій протест проти російської агресії висловив і іспанський актор, володар премії «Оскар» Хав'єр Бардем. Велелюдно було й на мітингу у Швейцарії. Зазначимо, ця країна вперше за 100 років відмовилася від свого нейтралітету та підтримала санкції ЄС проти Росії. Велика акція на підтримку України пройшла також і в Єревані. Учасники просили не асоціювати позицію всіх вірмен з російською пропагандисткою Маргаритою Симоньян. Символічно, що мітинг пройшов поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку в парку, який створили за сприяння спілки вірмен України. Путіна в Гаагу! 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 А в Тель-Авіві відбувся багатотисячний мітинг на підтримку України після виступу Володимира Зеленського перед Кнесетом, ізраїльським парламентом. Люди вимагали підтримати український народ, який зазнає геноциду з боку Кремля. Свою солідарність народу України висловили і маленькі мешканці Казахстану, влада якого не підтримує Росію. Дошкільнята станцювали з полотнами в кольорах українського стягу. А ветеран польської армії Крайової Якуб Томаш Новаковський, який був учасником Варшавського повстання проти нацистів у 1944-му, побажав триматися та вистояти в боротьбі проти російських варварів. Просила вам сердечне вспарче від польських комбатантів. Żołnierzy Armii Krajowej, powstańców warszawskich, żebyście wytrwali w swojej bohaterskiej walce i dzielnie odpierali najazd, tak jak myśmy to czynili w czasie okupacji niemieckiej i sowieckiej.
Символічною підтримкою України стало і графіті на одному з будинків Риги. На стінописі зображені дівчата в костюмах в кольорах прапорів України та Латвії. А поряд – напис «Разом ми сила». Альона Вітрова, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». У Чехії народився Київ. У чеському зоопарку Двор Кралове з'явилося дитинча східного чорного носорога. Цю породу вважають рідкою і назвали малого на честь української столиці. Так, у зоопарку вирішили підтримати спротив українського народу у війні проти Росії. У дикій природі таких тварин всього 800. За словами адміністрації зоопарку, малюк росте швидко, а його матір Єва піклується про своє дитинча. Клітка з носорогами наразі найпопулярніша серед відвідувачів зоопарку. Життя триває. І наостанок нагадаємо, як зараз курсує транспорт у Дніпрі. У місті працюють практично всі автобусні маршрути. Початок роботи не раніше 7-ї, закінчення – після 18-ї. Інтервал – 20-30 хвилин. Рух електротранспорту та метро – за звичайним графіком будня. Відображення транспорту на онлайн-сервісах тимчасово не працює. Під час повітряної тривоги автобуси не їздять. Пільг теж наразі немає. Тому за проїзд треба платити. Це не необхідно, щоб транспорт міг виїхати на маршрут завтра. Усі пільги повернуться після нашої перемоги. Наш дух та запал лише міцнішають. Ворог навіть не уявляє, як об'єднав всіх українців. Нас не зламати. Ми б'ємося за те, чому немає ціни. За батьківщину. Все буде Україна.